Журнал Суперліги перегортає чергову сторінку баскетбольного життя. Сьогодні у програмі. Як подіяла зміна тренера на БК Донецьк? Рекорд сезону з результативності від Ренді Калпепера. Захоплюючі протистояння в Суперлізі і дебютна перемога БК Київ. Двобій українських левів і тигрів в єдиній лізі ВТБ. Фокусування на підлеглих баскетбольної Феміди. Майстер-клас від форварда Дніпра Олександра Місяця. А також десятка найвишуканіших ігрових епізодів тижня. Затяжна криза змусила керівництво БК Донецьк відрядити у відставку увесь тренерський штаб на чолі із Владою Йовановичем. А поки підшуковували нового наставника, на матч проти Ферро за НТУ донеччан вивів спортивний директор клубу Олексій Єфімов. У тісній співпраці з капітаном команди Дмитром Глєбовим він бездоганно виконав тимчасову роль дресирувальника тигрів. Спурт 11-3 господарі розпочали дальнім влучанням Рамела Каррі, а підсумували перехопленням і китком згори від Дорана Перкінса. Річард Гуїн скоротив відставання запоріжан наприкінці першої десятихвилинки. Але наступні три чверті повністю належали чинним чемпіонам. Нейтралізувавши усіх без винятку запорізьких снайперів, донеччани до останньої чверті підійшли із запасом у 28 очок. Тож догравали зустріч резервісти обох клубів. А фінальна сирена зафіксувала впевнений тріумф Донецька 86-59. У складі переможців корисно попрацювали не лише американські плеймейкери Каррі і Перкінс, а й український форвард Андрій Малиш. Тоді як заокеанська братія Ферро за НТУ не була схожа сама на себе. Азовмаш розпочав минулий тиждень домашньою перемогою над Кривбасбаскетом. Гостям комфортні умови у першій половині створили Зоран Кирстанович і Калістус Езіукву. Але традиційно ефективний під щитом Мірослав Радуліца у зв'язці із зірковим дебютантом маріупольців Мені Харрісом вирівняли гру. Одразу ж після перепочинку Тадія Драгічевич та Ігор Зайцев сповнили маріупольців нестримним запалом, завдяки якому вони і дісталися бажаного для себе підсумку – 84-72. Новачок Азовмаша Мені Харріс у дебютному для себе матчі в чемпіонаті Суперліги виправдав очікування. На доказ – 17 очок і 10 підбирань. 20 змін лідера, черговий бенефіс Ренді Калпепера і драматична розв'язка. Ось головні складові трилеру, в якому зіштовхнулись амбіції Азовмаша та Ферро за НТУ. Маріупольці всередині третьої чверті поступалися 13 балами, але все одно знайшли сили для відродження інтриги. Мені Харріс вивів господарів із лабіринту без виходу, а Мірослав Радуліца подарував левам незначну перевагу. Щоправда, метеоритний дощ, скерований Калпепером на кошик азовців у заключні хвилини гри, повернув феросплавникам лідерство. Шанс перевести матч до овертайму за секунду до фінальної сирени отримав той таки Харріс, на якому під час виконання дальньої спроби порушили правила. Утім, впоратись із нервами американець не зміг. Тож остаточний рахунок 88-85 на користь Запоріжжя. Колишній зірці NBA Менні Харрісу, попри вагомі аргументи у вигляді 28 очок, не вдалося перевершити героя бронзових призерів минулого чемпіонату. Показово, що більшу частину із власних 40 очок Калпепер здобув китками з-за триочкової дуги. Після двох виїзних фіаско будівельник повернувся до столичного палацу спорту, щоб приголомшити БК Дніпро. Зберегти 10-очкову перевагу, напрацьовану у першій десятихвилинці, киянам допоміг Сергій Горбенко, який рясно полив кошик візитерів трьома влучними залпами з-за дуги. А підсумував першу половину Малкольм Ділейні, забезпечивши будівельнику 13-очковий запас міцності. У третій чверті Артур Дроздов, котрий минулого тижня відсвяткував свій 32-й день народження, зміцнив домінування киян. Тож фінішували підопічні Айнара Сабагацькіса впевненою перемогою – 96-79. Важка артилерія обох команд виконувала провідні ролі у звітному матчі. Так, Лео Лайонс із Артуром Дроздовим найпродуктивніше відпрацювали за господарів, а Деніел Кікерт і Максим Корнієнко найактивніше намагалися принести користь гостям. Власну непереможність у рідних стінах до трьох матчів продовжила політехніка Галичина, яка тріумфально виплуталась із тенет, до яких її запроторив БК «Черкаські Мавпи». Візитери впевненіше стартували, і всередині другої чверті наполегливістю Чарльза Томаса запаслися відривом на 10 очок. Утім, впродовж часового цейтноту, за кілька хвилин до розв'язки, підопічні Желько Лукаєча показали справжній характер. Львів'яни кілька разів перехоплювали ініціативу. І лише після триочкового пострілу Саші Васильєвича остаточно схилили перевагу на власний бік. Відтак, 77-70.
Успіх, завдяки якому мешканці міста Лева застрибнули до квартету найкращих у чемпіонаті Суперліги. Львівський велетень Владан Вукосавлевич вкотре заробив двозначні показники за очками та підбираннями. Рятівною ж для його команди, гравці якої 10 разів схибили з лінії штрафних, стала краща за суперників реалізація спроб з гри. Поки новий тренер Донецька Хосеп Берокаль закривав невирішені питання в Іспанії, його нові підопічні виграли другий матч поспіль на паркеті Дю США номер 5. Щоправда, Кривбас Баскет пручався довше, аніж попередній суперник тигрів. Візитерів постійно зі скрути до життя повертав сербський форвард Зоран Крстанович, котрий цього вечора спіймав неймовірний кураж. Але ближче до фінальної сирени його потенціал вичерпався, тоді як донеччани завдяки довшій лаві запасних на одному диханні провели вирішальні хвилини. Триочковими від Войдена Стояновський і Дорана Перкінса смугасті котячі проклали собі стежку до перемоги. 82-71. Серед п'ятьох тигрів, яким підкорилася 10-очкова межа, особливо помітно виокремлювалися Перкінс, Стояновський та Іванов. У стані ж криворізців вдруге за три дні понад 20 очок здобув Крстанович. Південне дербі у Одесі між одноіменним баскетбольним клубом і Хіміком традиційно позначене штормовою погодою. І хоча більшу частину ігрового часу ініціативою володіли южненці, господарі завдяки влучності Джастіна Лава постійно перебували неподалік у рахунку. А всередині третьої чверті Андрій Агафонов потужним данком зрівняв цифри на табло. Питання щодо переможця зберігало актуальність ще за 5 хвилин до фінальної сирени. Та все ж вирішальні миттєвості краще провели підопічні Зорана Мартича. Відпрацювавши в обороні, Вернон Гудріч китками згори дав сигнал до фінального штурму, який завершився комфортною перемогою хіміків – 91-80. Рівно 21 очко цього вечора здобули одразу троє американців. Щоправда, двоє з них – Гудріч і Джозеф – представляють южненський клуб. Плеймейкер хіміка Віллі Дін у матчі проти свого колишнього клубу зробив дабл-дабл. Коли ми граємо в хорошу защиту, нам не треба лідер. Нам не треба лідер. У останніх 10 минут, останній четверт, ми грали в лучшу, не дуже хорошу, стільки лучшу защиту. І це було достатньо. Понятне діло, що з хіміком в будь-якій ситуації, особливо в останні роки, кожен матч проходить дуже напряжено, незалежно від того, які місця займають команди в турнірній таблиці. І на сьогоднішній день хімік є дуже хорошою, сильною, збалансованою командою. Минулого разу журнал «Суперліги» запитував, хто був першим тренером БК «Ферро ЗНТУ». Першим на тренерському містку феросплавників був Олександр Широбоков. Найшвидше правильну відповідь на нашу адресу надіслав Олексій Антипенко з Запоріжжя, який і отримує від журналу «Суперліги» два квитки на матч улюбленої команди. Вольову перемогу завдяки ривку в останній чверті гостьового протистояння із Говерлою із рук івано-франківців вихопив МБК Миколаїв. Корабели не стримали у першій половині Райана Пірсона, зусиллями якого ведмеді втекли на плюс 10. Третя чверть плину подій не змінила, а от у заключній прокинулася славнозвісна дальня артилерія миколаївців. Реалізувавши до цього лише 2-3 очкові, гості видали серію із 5 поспіль влучань з-за дуги. Причому тричі з периметру вдарив Мартін Скравченко. Латвієць надав атакам своєї команди переконливості, яка втілилась у тріумф Миколаєва 77-72. Продуктивний виступ Пірсона затьмарила невиразна гра говерлян у заключній 10-й хвилинці, коли особливо яскраво виблискували опоненти – Кравченко і Майо. Вони й отримали найбільші лаври та повагу від рідних уболівальників. Першу перемогу в цьому чемпіонаті Суперліги з 8-ї спроби здобув БК Київ. Минулої п'ятниці у Палаці спорту йому протистояв Дніпро Азот, який у міжсезонні підсилився двома колишніми вовками – Деріком Зімерманом і Олександром Тіщенком. І після трьох рівних чвертей саме вони допомогли дніпродзержинцям втекти на 10-очкову відстань. Однак після тайм-ауту від Ренато Паскуалі господарі видали фантастичний відрізок, під час якого героїчну холоднокровність продемонстрували Джаро Джонс і Джастін Робінсон. Останній двома влучними штрафними за 4 секунди до фінальної сирени встановив остаточний рахунок, змінити який гості не встигли через брак часу. Отже, 83-80 – довгоочікуваний успіх БК Київ. Джонс провів свій найкращий матч на теренах України, 23 очка підкріпивши 15 підбираннями.
Головний конкурент 22-річного центрового киян Алан Віґінс поступився своєму візаві за обома основними показниками. Менше доби на підготовку до очного протистояння мали БК Київ та Дніпро. Столичні, окрилені першою перемогою в сезоні, націлились продовжити тріумфальну ходу. Щоправда, у першій половині шлях вовкам заступив центровий Деніел Кікарт, який за 20 хвилин здобув 18 очок. Тому, коли наприкінці третьої чверті велетень Дніпра отримав п'ятий фол і вибув з боротьби, шанси киян мали б значно зрости. Натомість стався протилежний ефект. Втративши лідера, гості заграли із подвійним натхненням. Повів за собою партнерів Максим Корнієнко. Він організував ривок 15-1, а довершив справу Дерік Лоу. Головно їхніми стараннями Дніпро виграв 75-67. Кікерту вистачило трьох чвертей для здобуття 22 очок і здійснення 8 підбирань. Але без дабл-даблу Корнієнка та численних передач Лоу перемога річкових була б неможливою. Говерла вдало виконала роботу над помилками після провальної останньої чверті у матчі з Миколаєвом. Тому у протистоянні з черкаськими мавпами івано-франківці зберегли сили на заключний відрізок гри. Гості зробили ставку на китки здалеку і завдяки одному з таких від Олександра Неруша звели першу половину зустрічі на власну користь. Але наступні дві чверті позначені несамовитою самовіддачею американського тріо Говерли. Кіндл Дайкс, Райан Пірсон і Тревіс Пітерсон наприкінці третьої чверті смикнули у бік своєї команди ініціативу, яка зрештою залишилась на боці жовто-зелених – 74-68. Дайкс приніс переможцям найбільше очок. У той же час його найближчі соратники Пірсон і Пітерсон старанніше відпрацювали на підбираннях. Черкащанам зрадила реалізація штрафних. Лише 7 із 17 їхніх спроб досягли мети. Перебування у квартеті найкращих в політехніці Галичині виявилося замало. І вже за два дні після перемоги над черкащанами біло-зелені подужили МБК Миколаїв, скориставшись шансом піднятися на друге місце турнірної таблиці. У першій чверті корабелі утримували на плаву Роман Гуменюк та Мартін Скравченко. Одначе ривок 16-0, ініційований своєчасними передачами Дарила Мітчела, обумовив розвиток подій на решту поєдинку. Владан Вукосавлевич владарював під щитами, а Майкл Лі проводив методичний обстріл із дальньої відстані. Тож гостям так і не вдалося підступитися ближче, ніж на 10 очок. Як результат – 90-75 за галичанами. Дарил Мітчел здобув на 6 очок більше за свого миколаївського однофамільця. Але Двейн Мітчел дещо частіше віддавав результативні передачі. Традиційним дабл-даблом відзначився Владан Вукосавлевич. Правило про важливість перемоги у боротьбі за підбирання не спрацювало для будівельника в домашній сутичці з Дніпроазотом. Після паритетної першої половини впевненості гостям додали два поспіль триочкові влучання Олександра Тіщенка і Рональда Девіса. На початку ж останньої 10 хвилинки Дерік Зімерман довів перевагу візитерів до максимальних 13 балів. Кияни рушили навздогін, але героїчні спроби Дроздова і Ділейні виявилися марними. Зібравши на 14 відскоків більше, будівельник не зміг завадити Дніпроазоту створити найбільшу сенсацію останніх 7 днів – 93-89. На успішний виступ Малкольма Ділейні, котрий вибив 32 очка, дніпродзержинці перекрили командними досягненнями. Майже рівноцінні внески у цей тріумф зробили Віґінс, Зімерман і Балашов. Грали дуже серйозним суперником, команда «Будівельник». Що я можу сказати? То, що сьогодні ребята настроїлися як ніколи на гру, показали мастерство як на падінні, так і в защиті. Бились до останнього, і вслідство чого хороший результат і удачна гра для нас сьогодні. Є ігри, які команда повинна вигравати характер. Очевидно, у нас бока ще нету, характер не завжди він є. У нас типу є бажання, є розуміння, але іноді ми не можемо себе заставити. На вершині Суперліги – тривладдя. Однаковий показник перемог-поразок мають Хімік, Галичина та Ферро за НТУ. У зоні плей-офф наразі також Азовмаш, Донецьк, Будівельник і Говерла. До першої десятки потрапляють черкаські мавпи і Дніпро. На місцях з 11 по 13 – Миколаїв, Дніпроазот і Одеса. Київ нарешті переміг, але з останньої сходинки не піднявся. Далі у випуску – фокусування на підлеглих баскетбольної Феміди, перестановки у рейтингу непоступливих, урок видовищної гри від талановитого дніпрянина Олександра Місяця, визначення найкориснішого гравця семи попередніх днів
І, звісно, вибухова добірка 10 незабутніх ігрових моментів. Одразу трьома вольовими перемогами потішили шанувальників непоступливого баскетболу клуби Суперліги в один день. Політехніка Галичина програвала 10 очок по ходу третьої чверті і вирвала вдома перемогу у черкаських МАВ. МБК Миколаїв продемонстрував характер у Івано-Франківську. Мінус 12 наприкінці другої чверті не стали для команди Агріса Гальвановськіса приводом скласти зброю. Миколаївці змогли обійти суперників за кілька хвилин до кінця матчу і вже не віддали своєї переваги. І нарешті БК Київ зміг підвестися після важкого нокдауну від Дніпро Азота. За 5 хвилин до завершення зустрічі команда Паскуалі поступалася 10 очками і була близькою до чергової поразки. Проте, коли прийшов час Вовкам показати зуби, вони не знітилися і вигризли переможний результат. Таким чином, по дві перемоги на характері тепер мають Говерла і Галичина. До компанії міцних горішків цього тижня долучилися МБК Миколаїв і БК Київ. Якщо ви бажаєте знати, який вигляд має щастя, приєднуйтесь до Суперліги в мережі Facebook. Саша Васильєвич просто таки світився після перемоги над черкаськими мавпами. А такий вигляд має пристрасть. Справжній фанат тигрів сам має бути схожим на хижака. Вболівальник на ім'я Діма підготував ось такий анонс зустрічі Говерла Миколаїв. Щоправда, улюблена команда не віддячила йому перемогою. А Платон Хигай з Миколаєва побачив, як Данило Козлов підказував жести своєму тренеру. Вийшло майже як у синхронному плаванні. А на цьому фото видно, як хтось згори натякає рефері, що кидок був двоочковим. Надсилайте свої цікаві фото і відеоматеріали, пов'язані із Суперлігою, на нашу сторінку у Фейсбуці. Найкращі варіанти потраплять до журналу Суперліги. Здравствуйте, меня зовут Александр Месяц, я игрок баскетбольного клуба «Днепр». И сегодня я вам покажу такой игровой момент, как вливание по лицевой и завершение алиупом. Этот игровой элемент применяется тогда, когда игрок на противоположной стороне обыгрывает середину. И в это время мой защитник идет в помощь. И когда я это вижу, я могу набежать, получить мяч и забить сверху. Следите за позицией своего защитника. Когда первый номер идет в проход, ваш защитник идет на помощь. И в этот момент у вас есть шанс ворваться под кольцо. С вами был Александр Месяц. Тренируйтесь, у вас все получится. Всего доброго. Дебютна у цьому сезоні зустріч торішніх фіналістів чемпіонату Суперліги «Азовмаша» і «Донецька» припала на четвертий тур єдиної ліги ВТБ. Дербі національного масштабу у Маріуполі – справжній іспит для нового наставника донечан Хосепа Беррокаля. І цей перший млинець не став для іспанця гливким. Господарі демонстрували більш командний баскетбол і мали перевагу у боротьбі за підбирання. Але у першій половині піти у відрив їм не дозволив центровий тигрів Даріус Сонгайла. А в підсумковій чверті, яку азовці розпочали із запасом на 8 очок, їхнім кривдником став колишній одноклубник Рамел Каррі. Він 13 очками поспіль анулював усі попередні напрацювання левів. До того ж, маріупольці за 4 останні хвилини не спромоглися вразити кошик гостей жодного разу, примирившись із фіаско 68-75. 52 очка, 11 підбирань і 10 перехоплень на двох. Такому сумарному доробку Каррі і Сонгайли можна лише позаздрити. Це перший випадок у нинішньому сезоні єдиної ліги ВТБ, коли два гравці однієї команди досягли позначки у 25 очок. Черговий тур єдиної ліги ВТБ подарував вболівальникам українське дербі. Сильнішими у ньому були донецькі тигри. Відтак у турнірній таблиці маріупольці посідають 8-му сходинку групи А. Донецьк із 2 перемогами в активі на 5-й позиції.
Журнал Суперліги особливо цінує рекордсменів. Тому сьогодні героєм нашої рубрики MVP є Ренді Калпепер. Лідер Феро ЗНТУ в матчі проти Азовмаша встановив рекорд цього сезону з результативності. Здобув 40 очок. Калпепер реалізував 52% триочкових, спрямувавши у кошик опонентів 7 китків із 13. А його останній влучний постріл з-за дуги фактично вирішив долю матчу на користь запорізців. За це рекордсмен Ренді і отримує від журналу Суперліги титул MVP тижня. З моменту свого створення Суперліга взяла курс на прозорість та демократизацію. Черговий крок у цьому напрямку було зроблено і в нинішньому сезоні, зокрема в розподіленні суддів на матчі. Відтепер судді призначатимуться на ігри за допомогою жеребкування. От ми бачимо 4 корзини у нас і починаємо жеребйовку з першої корзини. Назначення судді методом жеребйовки – це якби шаг вперед в розвитті демократичних отношений внутрі Суперліги для того, щоб избежать каких-либо нареканий со стороны руководителей клубов, со стороны работников клубов в необъективности назначения арбитров. Утверждено положение о назначении арбитров методом жеребьевки. Оно разослано в клубы, это положение. Утверждено, согласовано с начальником судейского отдела ФБУ. На сегодняшний день у нас есть судьи разной квалификации. Арбитры прошли предсезонную, так называемую, подготовку. Они все сдавали зачеты, экзамены и по итогам были распределены в соответствии с рейтингом на 4 так называемые группы. В соответствии с этими категориями мы будем проводить назначение. Протягом багатьох останніх років Володимир Драбіковський виступав у ролі судді та був одним з найавторитетніших арбітрів не лише в Україні, але й в Європі. Сьогодні Володимир змінив одяг рефері на класичний костюм і виконує роль голови суддівського відділу ФБУ. Каждый судья это индивидуум, да? У него есть какие-то сильные стороны и обязательно какие-то слабые. Судьи первой группы это судьи, у которых уже есть авторитет. Во-первых, это все международные судьи. Есть авторитет, есть опыт. Есть определенные критерии проведения жеребьевки. Судейский отдел ФБУ готовит предложение, то есть формулу для проведения жеребьевки по каждому матчу. Формула складывается из нескольких положений. Во-первых, это возможность судей обслуживать игры в данные сроки. Это занятость судей в европейских первенствах. У нас 8 международных арбитров и 3 комиссара. Допустим, такой судья, как Борис Рыжик, это лучший у нас судья сегодня. Он задействован практически каждую неделю. И Саченко. Сыченко не может 31-го, Сыченко не может, у него назначение ФИБА, его откладываем в сторону общей. Второе – это невозможность конкретных судей обслуживать конкретные игры. Доценко. Доценко киевлянин не подходит. Мы пишем формулу, на какую игру, какие судьи из какой группы, сколько человек должно быть. То есть в зависимости от сложности игры, от ее напряженности, судейский отдел ФБУ будет рекомендовать назначение более сильных арбитров. То есть это может быть, допустим, 2 арбитра из первой корзины, 1 арбитр из второй. Игра номер 63, Будивельник, Донецк. Здесь у нас стоят 2 арбитра из первой группы. Пожалуйста, первая корзина. Суддівський відділ ФБУ щороку проводить велику роботу над покращенням рівня суддівства в Суперлізі та підвищенням рівня кожного судді окремо. Арбітри Суперліги. Для них семінари проводяться 2 рази в рік – перед сезоном і в середині сезону. На цих семінарах ми говоримо о трактовках, о критеріях суддівства, да, на предстоящий сезон. Говоримо о наших проблемних моментах, смотримо, очень, аналізуємо дуже багато відео, здаємо тест по физической подготовке, на знание правил. Вот в этом году перед сезоном мы пригласили на предсезонный семинар судей Суперлиги Ричарда Стокса. Это человек, который возглавляет ФИБА Европе, департамент по проведению соревнований и судейству. В основному ми обговорювали питання механіки гри та критерії, за якими оцінюємо контактні ситуації, тому що баскетбол – контактний вид спорту. Передусім, це розташування суддів на майданчику для того, щоб краще бачити та оцінювати ситуацію. Особливу увагу я звертав на управління грою, оскільки судді повинні саме управляти грою.
Добротна підготовка українських арбітрів до сезону і новий демократичний варіант їхнього призначення на матчі шляхом жеребкування мають допомогти Суперлізі зробити ще один якісний крок уперед. Легко і просто. Других варіантів бути не може. Іноді баскетболісти прямо під час гри відкривають у собі дивні таланти. Ось, наприклад, форвард будівельника Ігор Крівцов тепер чітко знає, що володіє доволі непоганим китком сидячого положення. Баскетбольний майданчик – ідеальне місце не лише для найвищих спортивних результатів, але і для романтичного освідчення у коханні. Це назавжди запам'ятає уболівальниця Говерли Юлія, яка до останнього думала, що виграла в клубну лотерею. Але саме у такий спосіб, на очах у всіх вболівальників і гравців, фанат івано-франківських ведмедів Славко попросив у Юлії руку і серце. Звісно, жодного шансу встояти перед таким освідченням у дівчини не було. Десятку найкращих моментів тижня відкриває молодий донецький тигр Макс Адам Конате. Красивим данком він здобуває свої перші очки у цьому сезоні. На дев'ятому місці капітан будівельника Артур Дроздов, який вбиває сирену про закінчення третьої чверті над далеким триочковим через руки суперника. Американський тандем кривбас-баскета на восьмій сходинці. Джеймс Флоренс елегантно розкриває таланти Калістуса Езіукво. На сьомому місці миколаївський фокусник Двейн Мітчелл жонглює під чужим щитом і організовує найвищому гравцю Суперліги Роману Гуменюку тет-а-тет із кошиком. Македоно-болгарська зв'язка Донецька на шостому рядку. Швидкі руки і ноги Войдана Стояновські допомагають Калояну Іванову завершити стрімку атаку ефектним данком. На п'ятому місці «Одесити» нагадують супернику про уважність в трисекундній зоні. Ростислав Кривич знаходить передачею вільного Андрія Агафонова, і той встановлює паритет у матчі. На четвертій позиції – івано-франківці. Юджин Лоуренс на дриблінгу обігрує кількох суперників і бездоганним пасом дає можливість Кінделу Дайксу відчути себе птахом. Зірковий азовмашівець Менні Харріс вмикає режим турбо і радує маріупольських фанів феєричним китком згори, який приносить йому третє місце нашої десятки. В'ячеслав Бобров продовжує самостверджуватися в Суперлізі. Форвард ВК Київ завершує надзвичайно складний алеюп і потрапляє на друге місце. А перше місце нашої десятки належить рекордсмену Суперліги з результативності Ренді Калпеперу і його вбивчому дальньому китку. Так, гравець Феро ЗНТУ подолав межу в 40 очок і допоміг своїй команді здолати срібного призера минулого чемпіонату на його ж майданчику. Як завжди, наприкінці програми запитання для наших глядачів, яке пов'язане із тематикою рубрики «У фокусі». Скільки арбітрів цього сезону обслуговує матчі Суперліги? Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.